В нас запущено в роботу 42 котельні та паливні. Одночасно до всіх будинків не підійде тепло. Запуск системи опалення в будинках займається балансоутримувачі будинку і регулююча там, допустимо, фірма, яка здійснює обслуговування внутрібудинкових мереж. Протягом 3 днів мало би вже до всіх 100% квартир дойти тепло. Ми забезпечуємо температуру квартирі не нижче 18 градусів. Тобто мешканці в нас платять згідно договору не нижче 18 градусів. Якщо температура квартири нижче 18 градусів, то фіксується актом заміру температури і проводиться перерахунок.